Всім привіт, друзі, радий вас бачити. І, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми і важливі з цікавими. Ну і другий день поспіль я вирішив, що якраз тоді, коли на фронті почалось те, що я називаю жовтневим бліцкрігом Збройних сил України, ми будемо говорити про культуру, друзі. Чому? Тому що, насправді, я поясню чому. Тому що, ну, про війну ми багато дещо можемо поговорити, а взагалі-то треба не забувати, що паралельно з успіхами Збройних сил України, скажімо так, в цих успіхах будуть намагатися потопити дуже багато херні, яка відбувається. І цього не можна дозволити в жодному разі, тому що, вибачте, але перемога Збройних сил України – це перемога Збройних сил України. І вони ніяк не приховують лаж, жесті і трешу, які відбуваються в нашому житті в сфері, яку, як я не втомлююсь повторювати, насправді в ній війна, по суті, почалася, в ній вона і закінчиться. І це культурна сфера, друзі. Чому? Якщо раптом ви не розумієте. Справа в тому, що, друзі, війна, вона ж не тільки коли пушки стріляють і гармати, вона насправді в смислах. А культура – це якраз і є та історія, яка ці смисли дає і оформлює в таку форму, яка дозволяє вам, власне кажучи, ці смисли наповнити. І тому це найважливіша сфера, друзі. І якраз от про цю сферу, що в ній відбувається, знову ж таки, як нею керують, як виживають ці люди в культурі, в митці і багато-багато що, кіно і мистецтво, і театр, і все, ми зараз обговоримо з, без перебільшення, найкращою арт-оглядачкою і арт-журналісткою України Леною Чиченіним. Привіт. Привіт, дякую. Розплакала? До речі, там казати, не будемо казати, де ти працюєш, так? Це велика таємниця. Добре, друзі, це велика таємниця. Тому рубрика, так, культур-мультур з Леною Чиченіною. Ну, а якщо серйозно, твоя оцінка взагалі, от уже 7 місяців, та вже скоро 8 місяців буде війна. Що відбувається з українською культурою? Чи вона справилась з викликом? Вона жива? Вона вмирає? От просто поки що таке загальне питання, щоб, так би мовити, твою візію на всю цю сферу, яку ти бачиш дуже добре. Від шоу-бізу якогось там самого попснявого і до там високої культури, музеїв, опери і от це все. Ну, шоу-бізнес мене дуже радує, тому що до величезної кількості людей дійшло те, що мало би дійти ще в році 2014-2015. Нарешті найбільш упороті українські зірки, які були поза політикою, вирішили, що, напевне, не треба бути поза політикою. Там, я знаю багатьох блогерів і співачок, блогеркинь, які, ну, там, принципово не говорили українською, це прям принципово було. Вони не говорили на політичні теми, навколо політичні теми. Зараз вони почали про це говорити, і слава Богу. А якщо говорити про культуру, то у нас зараз, в особливо кіношній тусовці, постає питання «все пропало», ми всі умремо, тому що оголосили, ну вже давно було, пан Ткаченко, міністр культури і інформаційної політики, сказав, що «денег нет, а ви держитесь». Ну і от люди намагаються триматись. Зараз дуже багато прем'єр в кінотеатрах українських, просто дофігіща різних фестивалів і просто прем'єр окремо. І я закликаю вас туди йти, тому що далі може не бути. Хоча це питання ще суперечливе, як там буде, тому що, як справедливо написала моя колега, одна із аналітикинь кіношних, вона написала, що, можливо, все ще буде добре, тому що в 2014 році теж була паніка, істерика, казали, що все українське кіно пропаде, і насправді так не сталося, трішки по-іншому сталося, слава Богу, але питання в тому, що тодішня влада була більш, скажімо так, культуроорієнтованою, ніж нинішня. Прямо от, ну, так би культуроорієнтованою. І це причому, ну окей, ладно, уявімо собі високу культуру і так далі, але, ну, знову ж таки, представники нинішньої влади, це представники якраз таки такого самого низькопошибного шоу-бізнесу, який, грубо кажучи, став панівним. І невже вони не розуміють важливість кіно? Враховуючи той факт, що саме кіно багато в чому Зеленському, ну, я не скажу, що там прям конкретно кіно подарувало тільки президентство, але серіал «Слуга народу», погодься, це був такий серйозний кавалочок, хотів сказати, коричневої субстанції, але я цього казати не буду, ну, в його успіху. Невже вони не розуміють, наскільки важливо є кіно? І не тільки там, окей, якийсь там деграданський, там, не знаєш, я не знаю, контркультурний продукт, а от прям кіно-кіно. Таке, знаєш? Ну, насправді, кіно – це була частина політтехнології, фактично, вперше. Ну, я тоді хвалила прости господи, саме Зеленського і «Слугу народу», хоча б за те, що вони за достоинством оцінили кіно, і використавши це як політехнологію, тому що зазвичай не цінують культуру взагалі в таких смислових моментах. Справді, «Слуга народу» – це був колосальний, звичайно, такий кавалок, як ти кажеш, певної субстанції, яка допомогла Зеленському виграти. Ну і ще не забуваємо фільм «Я, ти, він, вона», який вийшов перед виборами і став найкасовішим українським фільмом. Чому? Тому що чудово розуміємо, чому він став. І більше того, Зеленський, він створив, ну, з колегами національного кіногероя, за яким так довго ганялись українські кіношники, ніяк не могли створити, а Зеленський з командою створив навіть двох. Це Василь Голобородько і це частково головний герой «Я, ти, він, вона, вони, вона». Ну, оце от фільм. Я не дивився, чесно, я свого сорому. Ну, не треба соромитись цього, це я можу переказати просто сюжет. Ну, давай, я люблю тебе слухати, тому я готовий. Насправді, він створив образи із сценаристами, такого максимально привабливого для українців персонажа. І, до речі, тут би соціологам попрацювати з цим персонажем, тому що, якщо ми говоримо про росіян, у них найпопулярніший кіногерой – це Даніла Багров. Ну, факт. І це чудово демонструє, і зараз ми розуміємо, чому це все відбувається. Це такий шовініст, який не дуже розумний, але він готовий вбивати всіх в Америці, цих паскудних американців. От, і це герой. Так, герой, який вміє живати саме в таких первобитних умовах. Він не є інтелектуально якийсь культурно збагачений, але він вміє вижити десь там на війні чи в якомусь іншому місці. Василь Голобородько і там інший персонаж уже повнометражного фільму Зеленського. Це такий персонаж, який українцям сподобався, тому що він, значить, простий хлопець. Так до війни ж. Може зараз навпаки хлопець пішов на війну, там не змінився цей образ? Я думаю, що поки що ні. Тому що це, скажімо так, в тому персонажі зібрались всі стереотипові претензії українців до влади. Ну, це факт. І там в його персонажі, що найголовніше і що мене найбільш засмучує, немає пасіонарності. Тобто це головний герой, який, ну, просто так потрапив до влади. А коли він раду розстрілює? Ну, це така пасіонарність. Ну, от в цьому вона і заключається. Тобто, багато ж людей говорили, що от ми б нас ту Верховну Раду, ми б там все розстріляли. Будь ласка, Зеленський розстріляв. Я думаю, що він на цьому образі ще буде довго триматися. Це такий свій чувак, який робить те, що хотів би зробити народ, але чомусь не може. Чому вони не розуміють важливість культури? Я думаю, що вони частково розуміють, але їм не до цього, тому що вони вирішують інформаційні питання. Якщо ми говоримо про Міністерство культури і інформаційної політики, то я називаю, що це Міністерство інформаційної політики, потім уже культури, тому що перш за все людей цікаво. І, ну так, можливо, антикультура, тому що на культуру звертається дуже мало уваги, не до цього. Вирішуються інформаційні питання з каналами, з усім іншим. От, ну, раз ти за канали згадала, то, друзі, сьогодні, здається, в ефірі скобочки закриваються, аналу Рада. Ну, отак, телеканал. Тільки букву К треба брати в скобочки. Рада, Зе!Рада. Да, відбувся вікопомний момент. Я не знаю, чи ти це бачила. Значить, туди в ефір принесли собачку. Патрона? Ні, якусь іншу, Пугавка, здається, її звати, чи ще там якось. Це не суть важливо. Собачку посадили на стіл до ведучих. І собачка, так би мовити, покакала в прямому ефірі. Чим вона здійснила мрію? Ну, всіх притомних українців протягом уже багатьох місяців, мені здається, прямо в ефірі марафону. А собачка маленька була? Ну, там якась там чи валя таксочка, чи щось таке, там така чорненька, невелика. Ну, яка різниця? Вона зробила це, дякую, собачку, і так далі. Ну, це, звісно, жарти, а якщо серйозно, то нагадаю, що буквально на минулому тижні пані посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен, наприклад, уже прямим текстом заявила в інтерв'ю, що Європейський Союз уже, і американці вже так, прям навіть уже і не сильно то ховаючись, кажуть українській владі, що «Ребята, а може пора вже з телемарафоном? Ви не з цієї історії, ребята. Може, хватить вже?» Який стосунок має цей, як би, от, пропаганда президента і його оточення до, власне, війни уже? Може, ви як-то будете звертатися, ну, тобто, мова не йде про російську пресу, пожалуйста, її мочіть. Причому тут інші опозиційні медіа, яких, наприклад, ви повикидали з телемарафону. Тому питання до тебе, а що ти думаєш з цього приводу? Може, насправді, це я просто завідую. І мене не беруть на канал Рада, я думаю, це злословлю. А там справжній телепродукт, люди працюють, допомагають, непонятно кому, але допомагають. Слухай, тоді я тим більше завідую, тому що мій же канал в Неспресо не взяли в телемарафон. Викинули. Недостойні виявилися. Недостойні, так. Тому можна це трактувати, як я теж, ми всі сидимо, нас не взяли. Заздрісники. От ми і завідуєте. Ну, насправді, чесно, я не знаю, як мої колеги по телеканалу, але я дуже тішуся, що нас туди не взяли, тому що я б не витримала такого. Ми собі нормально працюємо. Я, до речі, із початку вторгнення, ще сидячи в підвалі, сказала, що так, все, ніяку владу ми не чіпаємо. Ми, от як ти в ефірах любиш повторювати, що ми не повинні допустити помилок, які ми допустили 100 років тому. Так, і тому я так думаю, що треба не собачитись, треба максимально. Але потім я просто почала бачити, що ці всі ігрища починають перші "Слуга народу", самодіяча влада. І ти один раз не реагуєш, другий раз не реагуєш. Я просто досліджую більш такий, ну, можливо, розважальний контент дуже часто, разом із культурним. І, наприклад, мене один раз змусили, навіть двічі змусили подивитися Байракtar News. Це гумористична, називаємо її так, гумористична програма на національному марафоні, яку роблять "95-й квартал". Там двоє ведучих, Кошовий і другий, який у мене на районі в Києві живе. Так, я перепрошую, забула. Як його звати? Пікалов, ні? Пікалов, так. І от вони ведуть програму, потім з'ясувалося, я ще так цю програму охарактеризувала як дуже на швидкоруч зроблено, тому що там дуже-дуже швидко, а потім з'ясувалося, що там якась величезна команда, потім вони в інтерв'ю десь розповідали, я не могла зрозуміти, аж там команда, ледь не 40 людей. Скільки? 40 людей? Ну, якась шокуюча цифра була, чесно кажучи, боюсь помилитись, але більше ніж 10, більше ніж навіть 20. І вони казали, що це люди, які збирають інформацію, вони моніторять інформаційне поле і вибирають різні новини, з яких можна пожартувати. А вони ще і жартують, це називається? Вони ще і жартують, так. Але їхні жарти, я теж мусила досліджувати 95-й квартал, їхні шоу, і в них вони присіли в якийсь момент на одну схему, яка достатньо легко втілюється. Це, умовно кажучи, поєднувати щось із відео. Наприклад, ми показуємо візит якогось політика кудись і представляємо якесь смішне відео, яке дуже схоже до цієї ситуації. Наприклад, вони в Байрактар News... Порошенко поїхав кудись. Порошенко поїхав тудись, і через кордон він не може переїхати, і хоче переїхати. І тут до нього доклеюється відео, де горила в зоопарку стрибає на двері і починає ті двері відкривати, двері замкнено. Це шутка така, це смішно. І от вони все будують на ось таких схемах. Ну і, власне... Почекай, давай, я не знаю, хвилиною мовчання. Просто зараз відмітимо геній. Ну, я не знаю, мені здається, зараз там от ці всі, знаєш, от ці координи, там, от ці всі якісь там непонятні ведучі там лейтнайт-шоу, там, я вже мовчу про якихось стендаперів, вони просто, так, знаєш, ну окей. Все. Типу, чим нам займатися після цього, ребята? Все произошло вже. Після горили. Я не бачив цього, серйозно? Горила, і дуже в них страшна фіксація на сексуальній темі, особливо на оральних моментах, я дозволю собі сказати так. Вони дуже часто ліплять, є таке відео із жирафою, яка облизує забор. І що? І вони люблять цю жирафу вставляти в різні моменти. Я, до речі, знаю, який у них буде наступний жарт. Про Ляшка, 100%. А про Ляшка теж дуже часто. Вони, може, мною піарять так. Я не знаю, що вони роблять, але справа не в тім. Все-таки гумор – це дуже... Ну, я толерантно намагаюся ставитися до гумору. Це суб'єктивна штука. Я взагалі за те, щоб було багато всього, щоб кожен міг вибрати. Хочеш дивитись на жирафу, будь ласка, чи там на горилу, тебе це смішить, пожалуйста. Але повинен бути вибір і ще там різні типи гумору. Але мене вкурвало те, що вони почали додовбуватися саме до Порошенка. Не тому, що я хочу захистити Порошенка, а тому, що... Ти порохоботка просто! Я знаю це! На еспресо своєму падли сидять! Експреса! Сволочі ненавидять нашого Зеленського! С**ки проклять! Вибачте. Це по-перше, а по-друге, все-таки, ну, якщо у нас є консенсус, пакт про ненапад, хоча, чесно кажучи, Порошенко теж собі там в перші місяці дозволяв те, що я би не дуже схвалила, там він, там якісь ефіри переривались, я чула там, і, ну, теж там на підвалі сиділа, коли там ти хочеш послухати. Я просто теж там працював, я розумію, про що було, ну ладно. Я на підвалі маю на увазі в Бучі, коли я сиділа, то ми там слухали, один був випадок, щоб вже і на Порошенка накинуть, щоб вже справедливо все було. Я пам'ятаю, якесь радіо я включила, коротше, щось я слухала. І оголошують, що зараз буде виступати Кулеба. А ми там буквально 15-20 хвилин могли послухати радіо, тому що берегли батарейки. І ми такі, клас, Кулеба, зараз він щось нам скаже, ми цілий день нічого не чули. І тут хопа, це все переривається, і Порошенко починає виступати і розказує, як він там купив бронік. І ми такі були злі тоді. Але все ж таки, ну, оця от історія, мені здається, все-таки слуги народу, маючи більший інформаційний ресурс, вони почали тролити і Порошенка, що ви того Порошенка вже чіпаєте, мені здається, що не варто вже. І тому з часом ось цей пакт про ненапад, він якось почав мною розглядатися трошечки не так, ну, не так, як на початку. І тим паче я почала бачити цю інформаційну політику, яка мене дещо лякає, м'яко кажучи, зараз, тому що величезна кількість каналів, вона є в національному марафоні, плюс ще приєднуються нові канали, четвертий канал, який передали Держкіно внезапно, і який потім теж буде, як вони обіцяють, вливатися в телемарафон. Подейкують на гроші Офісу президента. Подейкують, так. І, ну, тому це один суцільний марафон. Отака, навіть військовий час, така інформаційна узурпація, це не є добре. Тим паче, що це піар саме діючої влади. Якби там було все більш-менш збалансовано, показували багато військових. Наскільки я не так часто потрапляла, але військових так не так багато, як хотілося. Майже не показують. Майже не показують, хоча це головні зараз герої нашої війни, безумовно. І герої в нас. Зеленский, Патрон, Єрмак, Арістович, хто там, на кого. Хоча Арістовича вони вже менше показують, напевно, тому що вони вже теж його рівнують. Ну, пес Патрон. Тому так приємно, що відбувся інформаційний прорив, і собака насрала в ефірі цього ублюдочного каналу «Зе!Рада». Вибачте, я кажу ублюдочний, тому що я нагадаю, що на нього пішло півмільярда ваших грошей, друзі. Ваших. Канал, який має показувати Верховну Раду, але рішенням Верховної Ради її не показує. Я не розумію, чому взагалі. До речі, хотів тебе питати, чи це нормально, чому канал «Рада», який взагалі про Раду, але Раду він не показує. Чому взагалі, які можуть бути розумні пояснення, чому? Це дуже небезпечно, вони будуть сидіти в прямому ефірі і тут же калібри прилетить, чи що? Я не розумію. Напевно, так. Будуть голосувати за щось, і тут хопа прилетить щось. Я просто пам'ятаю навіть, коли рейтинги ще були живі, мене завжди вражало, що рейтинги, коли... Просто трансляція засідання Верховної Ради інколи були колосальні. Це факт, це факт. Це мене просто доводило інколи до сказу, тому що часом готуєшся до ефіру, твій ефір знімають, тому що треба дивитися засідання Верховної Ради, тому тут питання не в рейтингах, тут питання в чомусь іншому. Я тобі просто зацитую класика. Це не Кустуріця, це не Грінвей, це засідання Верховної Ради. Нема такої речі, події, особи в житті українця, яку не можна було би зацитувати словами Леся Бодрів'янського. Погодься, це геніальна людина. Я вважаю, що він геніальна людина, звичайно, тому що просто, ну, справді до будь-якого випадку можна підібрати дуже влучні. Тому, як думаєш, закінчуючи тему телемарафону, чи є якийсь мінімальний шанс, що влада почує вже, наприклад, далеко те, що там наші громадяни, насрать, а от те, що європейці кажуть, і американці, які бабки дають, може все-таки вони його якось, чи до кінця війни, ні? Ну, наскільки я бачу, що інформаційна політика для них дуже важлива, тому вони будуть, якщо і відмовляться від цього, то будуть триматися цього дуже довго і, можливо, придумають якусь схему, я не знаю, яку, але все-таки якісь сигнали з-за кордону, вони більш важливі, ніж сигнали у нас тут, які ми їм подаємо, на нас абсолютно все одно людям. Ну, тим більше, всі, хто не любить Зеленського, вони ж всі парахаботи автоматично. Це по-перше. Зачем на них звертати увагу, правильно? Ну, і ми бачили, наскільки телебачення впливове досі, хоча там починають говорити... Впливове чи ні? От, до речі. Ну, мені здається, що досі впливове, хоча зараз говорять, що фокус уваги українців змістився із телебачення на телеграм-канали більшості. І на Ютуб. Я чула таку історію, так, і на Ютуб. Але все-таки телебачення воно далі важливе, тому що є величезна кількість людей, якби так там уникнути ейджизму. Так кажи, які, ну, за тебе всього маразму. Все-таки... Більш похилого віку, які звикли жити з телевізором, ти маєш на увазі. Мало того, що звикли жити з телевізором, це просто телевізор – це дуже пасивна історія. Угу. Ти просто включаєш кнопку і ти дивишся те, що тобі показують. А для того, щоб дивитись YouTube, це ж ти не просто туди заходиш. Тобі ще треба знайти якісь канали, зрозуміти, що ти хочеш дивитись. Ну що, тебе там зразу до якусь гадалку видасть. Або будеш дивитись гадалки і курси Арістовича. До речі, ну, ніби очевидне питання, от цей вибух, ну ніби зрозуміло, що люди шукають точку опори, тому вони готові. Ну я не можу зрозуміти, от звідки це знову абсолютно якесь жахливе увлічення всякими гадалками. Я вже мовчу, що деякі засоби масової дезінформації, типу 1+1, УНІАН, вони просто побудували, я не знаю, весь свій трафік на тому, що вони постійно викладають як якесь чмо, опять говорять, через 3 дні? Точно знаю, будуть бомбити такі міста. І от ця х**ня постійно крутиться і крутиться. Люди продовжують на це реагувати? От, як твоя думка? Продовжують клікати, дивитися це лайно? Якщо знову ж таки говорити про ту класичну аудиторію телека, більш старшу, я просто працювала ще на одному каналі, найрейтинговішому в Україні, і там дуже було багато гадалок. Навіть в серйозних ефірах, таких, які, де обговорювали якісь політичні питання, хоча я, чесно кажучи, не завжди вважаю, що наші політичні питання є серйозними, але менше з тим, там говориться про якісь там, от, хто, якийсь посол чи послиня якась приїхали, пані посол. Послиця. Пані посол, треба говорити, та я. Я от кажу, пані посол. Пані, я теж так говорю, так. А як, що там, агресивні феміністки, як говорять, треба говорити послиця чи послесса? До речі, вони теж кажуть, що пані посол. Посолка. Амбасадорка, до речі, ще є прикольне слово. Мені ще подобається. Ну, послиня і послиця. А що пані посол не сказати? Або пані посол, або... Посол – це ж не про гендер, це не про там це, це слово просто. Є два варіанти. Можна так, а можна так. Я думаю, просто амбасадорка, воно так якось вишукано звучить. Амбасадорка, воно не зовсім, мені здається, справедливо, тому що воно не має стосунку до дипломатичної термінології, розумієш? Ну, коротше, пані посол приїхала, це така безушка, це таке інтерв'ю, а потім у нас вилазить гадалка. Чому? Або навіть не гадалка, гадалка. Вилазить, потім сонячні затемнення, Меркурій во втором домі, ще якісь перипетії із астролог. Астролог розповідає надзвичайно популярні історії, коли сьогодні вночі, ну, знову ж таки, там Сатурн во втором кругі, і це обов'язково потрібно теж, який вклад в долю людини. Якщо ви, наприклад, Козирог, то що з вами случиться впродовж наступних 2 днів, поки цей Сатурн буде йти по 3-му колу. Це рейтинги зростають миттєво. Тільки з'являється гадалка, одразу глядачі тут як тут. Четвертьфиналист 29-го сезону, как это Каловище называется, там этот... Битва экстрасенсов, да? Боже ж ти мій, який ужас. Вибачте, друзі, що ми оце от про такі речі, я обіцяю, ми зараз будемо і про культуру говорити, чесне слово, ну просто я не міг Лену не спитати, бо вона людина унікальна, яка все це кал ще й відслідковує, я вже ні. Дослідниця калу. Мене не вистачає. Знову ж таки, по-дерев'янськи, дослідники калу, це я. В хорошому смислі слова, я маю нове. Я не знаю. Ну, взагалі, наскільки, як ти думаєш, справдиться найближчим часом оця історія про те, що телебачення нарешті перестане диктувати моду, особливо враховуючи, що грошей все менше, олігархічне телебачення, сподіваюсь, буде... Ну нічого, буде опешне телебачення, але тим не менше. Все-таки, поки є люди, які готові споживати так пасивну інформацію, телебачення лишиться. Я все-таки думаю, що воно ще буде працювати дуже довго, тому що я спостерігаю за людьми, скільки я б'юся з родичами часто. Кажу, ну включіть. Більше того, переходять на YouTube, окей, але там зависають... Те ж саме дивляться. Дивляться те ж саме. І більше того, мене оце те, що мене бісить зараз, от рейтинги гадалок мене бісили не так, як зараз рейтинги російських експертів. Тому що це досі продовжує працювати. Це досі продовжує неймовірно працювати. Я просто зараз дивлюсь, ну там, наприклад, якісь канали, які я дивлюсь, там, наприклад, вибрала я на Ютубі, що мені подобається, є пристойні, нормальні там і медіа, і канали, які там будуються, зокрема, на інтерв'ю різних людей. Тільки включається якийсь хороший русський, все, це в 3-4 рази більше переглядів, ніж коли включається якийсь український експерт. Ну, є, звичайно, українські експерти, яких часто дивляться, але якщо ми говоримо там, наприклад... Орестович, да. Жданов Орестович, ну чому? Непогано дивляться, там, я не знаю, українських дипломатів. Ні, ну, дуже добре, там, ну, от Павло Клінкін дуже часто збирає хороші рейтинги, дивлячись як. Але справа в тім, що, наприклад, коли на арену виходить Піонтковський і зі своїми знаменитими сосками в сітці твою дивізію. Все, тоді будь-хто інший не має жодного шансу порівнятись, тому що Піонтковський є Піонтковський. Коли включаються оці, що зараз, боже, я їх називаю «Сідьмого дня», оці, що хочуть русські ліберали, Пономарьов, Віля Пономарьов, наприклад, «Сідьмого дня». Як вони називаються? Февраля? «Утро февраля». «Утро февраля», так. «Говнідло». Ось, це теж дуже все-таки у нас оце старше покоління, знову ж таки, люблять дивитись російських експертів, тому що вони ж більше знають, тому що вони ж учились вместе з Путіним. І от... Ти вмієш цвях в кришку моїх нервів загнати. Лена таки побачила це відео з собачкою, і ви бачили це умилення на її обличчі. Це дорого було варте. Молодець песик, хороший песик. Я би їй дав, ну чи йому, ні, це вона, здається. Ну, здати їй Героя України. Ну, можно, я не знаю. Ну, в общем, какой-то орден вона точно заслужила, такой с косточкой, знаешь, большой. А де ці всі там, от ці наші там борцуни за свободу слова? От би видали собачки за боротьбу за свободу слова, демократію і верховенство права. Якісь там премію, там, честь слова. Мистецько, можна за перформанс. До речі, це хороше питання. Це був перформанс чи це був, як в тому старому анекдоті. Чи це була інсталяція? Як ти думаєш, це був перформанс чи інсталяція? Я так кажу, що спочатку перформанс, а потім лишається інсталяція. А потім ще і, так сказати, треба красиво написати аплікацію, чи як це байда називається. Ладно, не буду робити, що я в цьому щось шарю, не шарю. І ми з Леною домовилися ще поговорити от про що. Окрім от цього коловища, до речі, для чого це наші канали продовжують робити? От, наприклад, наше ж радіо перестало ставити російські пісні, якось нормально, все чудово. Чому наші редактори продовжують цим калом страждати? В чому питання? Тому що вони дають рейтинг. Ні, так, ну, це, знаєш, така історія. Ти знаєш, що це буду дивитися, окей. Не попоказувати трошки, і будеш щось інше давати рейтинги. Це ж пасивна аудиторія, як ти кажеш. Це абсолютно правильно, просто треба привчати до нових тем, до нового формату, до нових людей. Так, спочатку, може, деяких людей не будуть дивитись, тому що телеглядачі зазвичай дивляться те, що їм знайоме. Вони бачать знайому людину, вони лишаються. Але варто показати людину кілька разів, вибрати спікерів, які будуть добре говорити, які будуть харизматичними. І на них переключиться, про Піонтковського його соски забудуть, я думаю. Але справа в тому, що я вже давно перестала з цим боротися. Не на кожному телеканалі, не кожен редактор, звичайно, є таким, але загалом картина наступна, що наше телебачення дуже консервативне, дуже не хоче змінюватися, дуже не любить чогось нового. І ми бачимо постійно, одні і ті самі люди приходять. Є якийсь невеликий пул експертів, які інколи навіть експертами не є нормальними. Це люди, які просто добре говорять, які чомусь подобаються глядачам тим чи іншим, і от на них дивляться. А інколи погоня за рейтингами настільки висока, що там люди переживають, що не дай Бог, там не добрало все там в аналітичних відділах. Які рейтинги взагалі? Війна, які в сраку рейтинги? Про що мова? Ну, на Ютубі є кількість переглядів. І потрібно, щоб було в тебе 800 тисяч переглядів. А якщо в тебе 100 тисяч переглядів, це вже гірше. Ти вже лох, так? Ти вже лох. І, до речі, дуже багато, дуже добре дивляться зараз все, що пов'язане з Росією. Є, звичайно, дуже правильні матеріали про Росію, чисто для того, щоб зафіксувати все, що робиться там у них на каналах, куди йде їхня пропаганда. Я вважаю, що ми це все маємо знати, але в будь-якому випадку, якщо подивитись там на перегляди на Ютубі, тільки ти починаєш говорити про русських, все, тут же це все дивляться. Тільки ти починаєш говорити про щось українське, це вже не інтересно. І, знаєш, я просто хочу всім передати, хто досі займається надрочуванням на хороших русських, ребятки, просто знаєте, що це... От Максимчик Кац нещодавно прекрасно про це написав, що не треба нас учить, ніхто нікому нічого не должен, і так далі. Повірте, вони не вважають, що вони чимось винні перед Україною, вони хотіли би просто тут отримати базу і будувати ту другу Росію. Нічого більше вони не хочуть. Ну ладно, менше з тим. Ще дуже цікава тема. Я так розумію, що у нас все одно є прошарок людей, які продовжують дивитися російські ліберальні медіа. Я правий? Цих людей дуже багато. І... От хто це? Хто вони? Знаєш, от в мене є картина людей, які мене підбішують почали. Це така от інтелігенція, такая вот чуть-чуть, ну, советская, русская інтелігенція. Це люди, которые, ну, вони можуть перейти вже на українську мову. Це люди, які не хочуть, ну, ніяких конфліктів, ніяких радикальних рішень. А от вони хочуть, щоб було все максимально мирно. На восьмий місяць повномасштабної війни. Так, ну, тому що це нижче їхньої гідності робити якісь незважені радикальні заяви, тому, звичайно, вони будуть дивитися і «Дождь», читати «Медузу». Досі? Досі. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, їх дивитись настільки часом огидно, огидніше, ніж там Скабєєву, тому що Скабєєву ти включаєш, я це сприймаю як цирк. Це задорно, це весело. Ти задорно, дивишся, весело, клас, мені подобається часом це все подивитися, воно мене не напружує. Але коли я дивлюсь волею суддів «Дождь», коли сидять люди за такими пальчиками, так, от така от інтелігенція. Обов'язково так треба сидіти. А чому, до речі, поясни? Я жлоб, я не знаю, чому так треба робити. Ну, насправді, це, звичайно, тюремна така історія, але вважається теж стереотипово, що тако пальчик відставляється, ну, такого інтелігенція, отак акуратно беруть, ну, це насправді в тюрячках таке роблять. Я не знаю, от такий от жест інтелігенції. Московські ліберал-чекісти, да? Ліберал-чекісти. Когда дедушку посадили на 3 года в лагерь, он потом вышел, Сталин ему подарил квартиру на Котельнической набережной, сука, побывал бы, твари вонючие. А оно теперь ходило, и теперь оно рассказывает, ну, ребят, мы ни во что не виноваты, в конце концов. Мы же не начинали эту войну, разве мы отвечаем? Мы не можем отвечать за действия Путина. Что за ненависть, друзья? Что за кэнселинг? Такого нельзя делать. Твари. Да, вы слишком радикальны, вы в травме. Ви в травмі, кажуть нам, але справа в тім, що коли дивишся «Дождь», то там мене підбільшує наступний момент. Їм дуже шкода їхніх військових. Вони... Ах, от навіть так? Навіть так, і це почалося із, пам'ятаєш, твіта Юлії Латиніної, яка дуже сокрушалась тому, що якось неправильне наступлення у них на Сході, що, мовляв, як не підготовлені вони такі, от треба було підготуватись, як же ж ви так? От, тоді був, звичайно, багато шерили цей твіт, але якщо подивитись «Дождь», то там тотально ця вся історія, вони говорять от зараз про наступ там на Харківщину, з одного боку, наступ, там молодці військові українські, ну наші-то мальчики. Ну, як же жалко все-таки. І вони час від часу їх включають. От був цілий період, коли я так думаю, чи може це якась їхня псошечка була, чи може це їхня чергова башта, ну ФСБшна, я думаю. Башта почала сунути всіх цих військових, нещасних русських, просто пачками, які розповідали, як вони потрапили на війну, що вони нічого не розуміли, що вони нічого там не бачили поганого, що російські війська нічого такого не робили. От моя улюблена зараз історія з книжкою «Зов» Павла Філатєва. Це такий, значить, російський десантник, який пішов з боку Криму, він на Херсонщину наступав, але він потім, значить, йому, він коли вийшов з пораненням, йому не додали належної медичної допомоги, він поїхав до себе додому і написав книжку, виклав її в мережу, і зараз він зірка, за нього росіяни дуже переживали ліберальні, щоб він, не дай Бог, не попався десь там в тюрячку, і він потім виїхав до Сполучених Штатів, де в нього брали інтерв'ю американські журналісти, теж з таким «О Боже, який ви смілий». Він в своїй книжці написав дуже багато бздур, і в основному книжка була написана для того, щоб виправдати російських військових, які, мовляв, нічого не знали, вони не розуміли, а при тому, що цей десантник, він був військовим, він був в Чечні, він десь там був на Кавказі, він не розумів, куди це вони їдуть. І от він казав, що дуже до цивільних чудово ставились, дуже добре, нікого не розстрілювали, все було дуже мирно. Але в якомусь іншому інтерв'ю, я вже забула, хто це був, розповідали про деокуповані території саме на Харківщині. І спікер сказав, що найгірше нас чекає все-таки на Херсонщині. Безумовно. Це безумовно, і коли ти читаєш цю книжку цього російського десантника, потім, коли в нього беруть інтерв'ю, всякі «Дожді», «Медузи», і він впихає, що Ми нічого поганого там не робили, ми просто зайшли, ми просто там катались, ми чудово ставились до місцевих, це, звичайно, огидно. І ці всі ліберальні журналісти, вони, а от є «Важні історії», таке теж медіа, воно займається розслідуваннями. Кожного разу, коли вони займаються розслідуваннями військових злочинів, в них просто просякнути це все співчуттям до цих військових, вони переживають, якщо хтось зізнається в чомусь, з військових, вони дуже починають переживати з приводу того, що їм треба правову допомогу негайно, щоб їх не засадили кудись. Треба побеспокоїтися о мальчиках. Да-да. Так що давайте, ребятки, включайте всю цю мразь в ефір. Це ж, звісно, дуже важливо, що думати, що думає про Україну. Причому найчастіше вони ж верзуть повну дурницю, абсолютно дурницю, яка не має ніякого стосунку до реальності. Но все одно треба включати ці каких-то КГБшників старих, каких-то вот этих мразей, які зараз займаються тупо провокаціями всіх цих пономарьових, яшиних, фігашиних і все це дерьмо. Чесно, я вже просто відмовляюсь розуміти, тобто, чому, що ще має статися, щоб нарешті це лайно перестало бути в головах навіть редакторів. Тобто, скільки це буде тривати? От що ще має статися, щоб люди від цього лайна відмовились? Я просто відмовляюся зрозуміти. Я не знаю, скільки ще має сотень тисяч людей загинути в Україні? Скільки ще треба, щоб міст було знесено? Скільки разів ця мразота має черговий раз заявити, як йому посрать на Україну, і як ми не все так однозначно і так далі? Я чесно, я вже просто навіть не розумію, правда. Це риторичні питання, я те саме питання ставлю собі. Напевно, що це тривалий процес, треба, щоб ще гірше людям було, треба, щоб... Куди більше? Атомну бомбу треба, щоб шарахнули, щоб поняли, чи що? Може, і то до багатьох надійде. А, кстати, що про це скаже Піонтковський, да? Так, а що ви скажете об атомній бомбі? А зараз я не сумніваюсь, потім на YouTube під наше відео перейдуть, напишуть: ребят, що ви таке, що вже не так з Піонтковським? А справді, тому що питають, а чого ви причепились? Чоловік проукраїнський, що ж він? Він не любить Путіна, а швець взагалі, оце, до речі... Я за це баню одразу у себе на каналі, от люди знають, напиши слово «швець-бан» сразу, «швець-бан» сразу, без розмов. Ні, капслок це взагалі, якщо просто «швець-бан» сразу, без розмов, тому що треба обороняти якусь свою територію від долбодятлів, вибачте, по-іншому не скажеш. Головний аргумент досі лишається в людей, що він однокурсник Путіна, хоча, наскільки я розумію, він не однокурсник Путіна зовсім, але Гордона дивляться далі. Гордон, це ще хоч можна зрозуміти чому. Він же ж типу український журналіст з понтом. Типу ж український. Так. Український. А чого в тебе така невпевненість звичайно? Ладно, досить оце кістки перемивати всім. Давай насправді. Просто ми вже багато разів з Леною про це говорили, але треба, знаєте, проходить там ще місяць, і ми знову і знову піднімаємо ці питання. Знову ж таки, повертаючись до питання культури і Міністерства культури, тому що ми взагалі про це хотіли поговорити. Так, інформаційної політики. Так, інформаційну політику ми вже, здається, обговорили. Тепер про культуру. Власне, ми вже обговорювали і треш з музеями, з вивезенням музеїв, які повністю були провалені людиною на прізвище Ткаченко. Ми, напевно, чекай, ми вже обговорювали цю фантастичну історію з тризубами, цими всіма там і так далі. До речі, я послала запит міністерству на Порнхаб. Чому у вас стільки мало відео з цим жестом? Справді, я зайшла просто подивитися, майже немає ніяких відео. А потім я надіслала запит в міністерство, і мені надіслали, я запитувала, скільки грошей на це пішло, вони сказали, що міністерство не витрачало на це гроші, що це була ідея банди, а вони просто супроводили, дали інформаційний супровід. Ага, я понял. Обіцяла мишка кошку не трогати. Це я про бюджетні гроші і Міністерство культури. Але мене насправді це все таке, мене насправді більш за все бісить три речі, тобто книги, кіно, ти вже сказала, що взагалі, що відбувається з трьома речами? Перше, книговидавництво в тому смислі, що уже який четвертий місяць президент Зеленський абсолютно антиконституційно не підписує закон про повну заборону російських книжок в Україні. Тут був пан Красовицький, багато хто. І, по суті, вже прямим текстом всі говорять, що люди підозрюють, що господину Ткаченка занесли. Я не знаю, чи це правда, але що йому занесли грошей російські видавництва, які просто хочуть дорозпродати ті величезні запаси російськомовних книг, які були завезені в Україну. І якщо вийде цей закон, його підпише президент, то все, не можна буде продавати. І тому його штучно стримують. Плюс кажуть ще про Дмитрія Бикова, який у нас пише книжку про нашого сонцесяйного Володимира Зеленського. Книжка називається «ВЗ». Латинкою. В і З? Да. Ти зараз не жартуєш? Я зараз не жартую. Я дивилася вже кілька інтерв'ю з Биковим. Він оголосив про такий свій намір десь в липні. Він дав кілька інтерв'ю. Книжка, робоча назва її, яка, можливо, перейде в реальну. В, латинкою, крапочка, З. Володимир Зеленський. А нічого, що це… А це нічого. Це, напевно, така аналогія. Я не знаю. І Биков говорить, що йому ніхто не платив, совершенно ніхто, і він буде писати книжку так, як він захоче. І я не думаю, що ця книга перевершить успіх книги Сергія Руденка, яка просто в… Порвала як тузик грілку. Як тузик грілку, при тому, що Сергій її видав сам, цю книжку. Так, без видавництва, і от вони з агентом там шуршать, там вже якісь країни, мені Сергій розповідав, якісь просто чуть-чуть якась не Малайзія. Як в Офісі Президента через це, напевно, переживають. А книжка-то справедлива, бо Сергій класний журналіст, який вміє писати. При тому, що так, вона не подобається представникам, прихильникам Зеленського, а прихильникам Порошенка вона теж не дуже подобається. А чому вона не подобається? Тому що вона, я думаю, просто об'єктивна. Це дуже хороший показник, якщо ти нікому не подобаєшся. Це дуже часто в плюс грає. Так от Дмитрій Биков пише. До речі, також пан Зеленський не підписує, що у нас просили його ще, здається, 21 березня підписати, позбавити народних звань всіх цих Таїсія, Павалі, Ані Лорак. А чому? В чому проблема? Світлана Лабада. Ну, підписує. Підписує, все. Просто без пояснень? Так. Зовсім недавно, і, до речі, цю ідею підтримав і Ткаченко, але тоді ж одразу Ткаченко сказав, що так, треба підписати, але до цього часу, може, я щось пропустила, але от був скандал з Ані Лорак недавно, коли вона оголосила свої тури Європами. А вона їздить, до речі? Ну, там поскасовували вже, чехи скасували, там після протестів. Я так розумію, що від неї пішла майже вся команда її. І того листа, якого вона накатала у себе на сайті, вона написала лист, в якому не виправдовувалась, сказала, що я мовчу, тому що я так вибрала, і моє ім'я використовують. І, ну, в цьому всьому стилі. І Ткаченко ще раз тоді сказав, що так, треба позбавити їх звань. Процедура, каже, він достатньо тривала, щось там мутиться. Але по факту Ані Лорак цілком може їхати на гастролі із нашою співачкою України, народна, Таїсія Павалі так само. Окей. Басков. Мать моя жінка. Що відбувається, скажи мені, будь ласка, от мені дуже цікаво з точки зору роботи Міністерства культури, в плані якоїсь підтримки, мистецької діяльності, театри, ну про кіно ти сказала, її нема зараз. Що відбувається з УКФ, що з Держкіно скандал? УКФ уже все. Тобто? УКФ, ну, воно і так животіло. Я просто нашим глядачам нагадаю, що це інституція, яка, боже, в якому році її організували? В 18-му році. Вона дуже швидко стала однією з найбільш ефективних, тому що там була дуже класна керівниця Юлія Федів, дуже хороша культурна менеджерка. В принципі, якраз Міністерство культури повинні очолювати культурні менеджери. Ось, і вона дуже швидко довела до пуття цю інституцію, вона стала доволі такою класною, і потім 19-й рік все пішло туди. Ні, ну ще 20-й був більш-менш. Ще захопили, так, потім Юлія Федів хотіла йти на другий термін, але потім раптово відмовилась це робити за невизначених обставин. І далі Український культурний фонд почав стагнувати, і до цього часу він, скажімо так, малоефективний. Ну і зараз… Ну, ще гроші в нього забрали. Звичайно. І зараз оголошено, що бюджети скорочуються скрізь, кіно скорочується, УКФ скорочується, все скорочується, Держкіно скорочується. І тому така у нас ситуація. Формально він є УКФ, тобто його ж не прибрали. Формально ні, він є, але він зовсім не… Там достатньо дивні люди прийшли. Ну, чесно, мені дуже шкода цю інституцію, тому що це така була дуже класна штука, яку просто от, стосовно фінансування, в принципі, можливо, ця ситуація стане певним стимулом для продюсерів шукати якісь не гранти, а іноземних партнерів. В принципі, продюсери про це говорять, і кіношні продюсери, там, театральні, вони кажуть, що Ну, така є штука, як копродукція, яку практикували ми вже давно. Тобто це взагалі в Європі заведено знімати фільми в складчину, коли 3-4 країни збираються і знімаю кіно. І ми, зокрема, так робили дуже часто з італійцями, є багато фільмів знятих. Я думаю, що ми перейдемо на якісь такі схеми тимчасово, але, ну, будемо бачити. Але в кінотусовці дуже такі песимістичні погляди на майбутнє. Я сподіваюся, що вони не справдяться, але... Тініх нет, ну і не буде. Да. А що з Держкіно? І особливо з центром Довженка, який, знову ж таки, творчий геній Ткаченка, і там, я постійно забуваю прізвище цієї людини, яка керує... Марина Кударчук. Марина Кударчук, ну, вона теж очолила Держкіно в достатньо, ну, дивний спосіб, там був конкурс. І, ну, багато людей не зрозуміли, чому вона прийшла. Чому там не прийшла Юлія Сінкевич, чому прийшла саме Марина Кударчук. Тому що Ткаченко. Тому що Єрмак, ще, зокрема, ходять такі чутки. І вона почала очолювати Держкіно, вона майже не давала інтерв'ю, тому що всі інтерв'ю, які вона давала, розлітались на меми. І зараз вона давала інтерв'ю, теж вони розлітілись на меми, вона намагається не відсвічувати. Люди, ну, от, власне кажучи, всі, з ким я спілкувалася, хто дотичний до кіно, стверджують, що вона дуже мало ефективна зараз була, коли там були різні поїздки на різні кінофестивалі. У нас зараз достатньо потужна Україна представлена на кінофестивалях крутих. В кожному класному кінофестивалі є український фільм, українська делегація приїздить. Там це закликає... старі напрацювання. Ну, це ці, так, ну, кіно ж дуже довго знімається. І режисери, знімальні групи приїздять, там говорять про Україну, закликають кенселити російську культуру, підбирають певні меседжі, тому що кенселити не можна, тому що це занадто агресивно, придумали, що треба призупинити таке слово. І ось і пані Марина прославилась тим, що на Каннах була вечірка, вона приїхала на голубому Порше. Ну так, було. Під час війни, так? Ну так, зараз. Це було навесні. І цей голубий Порш, звичайно, теж став мемом уже. Стосовно Довженка центра, те ж саме питання, що і з евакуацією музеїв. Тому що до мене в руки потрапив лист. Ну, знаєш, як буває, потрапляє тобі. Випадково. Так, лист, я його поширила, його там теж далі почали шерити. Даріуша Яблонського, це глава кіноакадемії Польщі. Ми чудово розуміємо, як поляки до нас ставляться. Пан Даріуш, він достатньо теж тісно співпрацював з Україною, він був у нас тут і на Одеському кінофестивалі. І от мені потрапив лист, що пан Даріуш писав лист на ім'я пана Єрмака, пана Ткаченка із... проханням із пропозицією евакуювати фільмофонд, саме ті плівки, які знаходяться в Довженко-центрі, щоб ви розуміли, що це наші всі визначені фільми. До речі, в Довженко-центр перевезли з Одеської кіностудії плівки, які знаходили в жахливому стані. Ми там могли втратити, зокрема, «Місто зустрічі» змінити нельзя. Було б неплохо, це сказати. Ну, але інші багато класних фільмів, вони зараз зберігаються в таких круглих жестянках, там плівка, і за цим всім треба доглядати. Там і Довженко, і Кіра Муратова, і всі-всі-всі. І от пропонували, що давайте ми вивеземо всі ці плівки і завеземо на студію італійську Чині Чита. І на цій студії вона сама зголосилась прийняти, вони, звичайно, вміють теж доглядати за цими плівками, і не було ніякої відповіді. Тому пан Даріуш написав іншого листа про те, що, ну, всі глибоко занепокоєні взагалі роботою Довженко-центра і цими всіма речами. А що з ним взагалі відбувається? І вони будуть закривати, як ці мразі збирались віддати під забудову просто-напросто цей будинок? Бо, вибачте, якщо ви були на Голосіївській площі в Києві, ви розумієте, там прямо за цим будинком будуються вежі нові. І... Будується комплекс, і начебто за одним із проєктів Довженко-центр, от є ці висотки, є Довженко-центр, і начебто цей Довженко-центр мав би бути перероблений на, ну, класичний торговий центр, який дуже часто є біля якихось житлових комплексів. Потім забудовники змінили концепт в себе на сайті і почали говорити про те, що вони будуть, не будуть там ніякого торгового центру, вони вкладуться навпаки в фасад Довженка центра і зроблять його красивим, щоб воно гармоніювало все. Ну, хоча в мене є інформація, там колеги мої мали теж розмови із людьми, які в цій компанії працювали, вони казали, що справді першочергово там хотіли зробити торговий центр. Я про це потім після збурення це все змінилось. Пояснення, ну, з цієї реорганізації дуже там незрозумілі пояснення, навіщо вони хочуть це все робити, чому така важлива стала студія «Украніма», раптом, чому завжди на анімацію звертали дуже мало уваги, українські виробники анімації, мультиплікатори завжди жалілись на те, що нам не виділяють грошей, ми на нас не звертають увагу, а тут раптом посеред війни нам знадобились мультики раптом. От. І тому незрозуміло, але ми бачимо, що певне збурення воно дає свій ефект. Хоча б воно призупиняє те, що відбувається. Зараз в Довженко-центрі відбуваються теж там різні перипетії. Я знаю випадки, коли Держкіно намагається вже покарати кіношників, які виступали проти цієї акції, тому що Держкіно виділяє гроші на фільми, і потім за ці гроші треба звітувати, і різні документи. І якщо ти зробиш там, наприклад, чуть не так, там, наприклад, покажеш фільм, не підготувавши певні документи, не повідомивши Держкіно, ну, це тобі може прилетіти за це. Коротше, весело, друзі. Так що от вам відповідь на питання про... Ну, я, чесно кажучи, я навіть не буду казати, що всі проблеми тільки в Ткаченку, тому що, вибачте, Ткаченку – це ніхто. І він би не зробив нічого без вказівки своїх господарів, якими є Андрій Єрмак і Володимир Зеленський. Вибачте, ніхто інший. Тому от, власне, це, звичайно, далеко не повна картина. Вона, ну, пані Лена, я думаю, що чимало разів з'явиться в ефірі і у себе на Еспресо, і тут, я сподіваюся, що в неї буде час. Тому що дуже, я повторюся, ну, закінчу тим, чим починав. Треба, щоб всі розуміли, друзі, культура – це не якась там остаточна херня для дурачків, які там ходять на якісь там балетики. Ні, друзі. Культура – це і є, власне, те, заради чого ми воюємо. Тому що, от, власне, все, що називається словом Україна, українська мова, вона має бути в чомусь уречевлена. От це і є культура. От про це ми і говоримо. А ці люди, вони, м'яко кажучи, до культури ставляться або ніяк, або навпаки продовжують просувати всякий кал. Результат такий, і я дуже не хочу, щоб потім смерті людей на фронті, вибачте за цей противний такий банальний пафос, але були безглуздими. Тому що якщо у нас не буде свого кіно, не буде своїх книжок, не буде своїх театрів, якщо наші діти не будуть все це споживати, то ми програємо цю війну, навіть не дивлячись на те, що Збройні сили її виграють. І оце треба розуміти дуже чітко. Це просто, щоб простими словами стало ясно, що ми тут не черговий раз плачемося, ой, дайте денег на театрик. Справа не в цьому, абсолютно. Лена Чиченіна, краща артоглядачка країни, дякую тобі дуже за те, що ти знайшла час. Побачимось, почуємось.